Майже 3 місяці триває конфлікт на 19-му маршруті, який перевозить пасажирів з вулиці Роменської до госпіталю на Ковпака. На маршруті сьогодні працюють два перевізника – Фопсисько ОВ і приватний підприємець Запорожець ОВ. В міськвиконкомі стверджують, що ПП «Запорожець» випускає свої автомобілі на 19-й маршрут протиправно, оскільки з ним в односторонньому порядку розірвано договорні відносини в зв'язку з численними актами правопорушень, складеними на перевізника, і паспорта на 19-й маршрут він не має. На кінцевій зупинці по вулиці Роменській перевізниця Олена Сисько показує, як виглядає паспорт маршруту. Паспорт, витяг з паспорта маршрута. Здесь написано 19-й маршрут, Ковпака Роменська. Угу. 8 липня 22-го року він розроблявся. І з цього самого він затверджується, погоджено з Лисенком, міським головою. Я підписую його. Всі печаті є. Тут є схема маршрута, по которой водитель ездит. Ну, это полностью это самое. Характеристика маршрута написана все полностью. Где какой мост, где какие ямы, какие улицы зупинки. Он едет. Да, зупиняется, які вулиці він проїжджає. Так. И график работы. Все вот эти вот, все эти самые, и все самое главное, что он должен утвержден быть міським головою, погоджено. Під час нашої розмови на зупинку під'їжджає маршрутка іншого перевізника. У водія з'ясовуємо, чи є в нього паспорт на маршрут. У вас закінчився термін дії? У мене нічого не закінчилося. Це, будь ласка. Це ваше, звичайно. Все. Дякую. А в кого що закінчилося? Тобто у вас немає на маршрут документів? У мене є. А де вони? Ось тут, всі тут. Ну це ліцензійна картка на перевезення пасажирів. Ну, так а що ви від мене вимагаєте? Дозвіл на маршрут, на 19-й маршрут, який? Що ви маєте право перевозити маю людей право. По 19-му маршруту. Хто у вас директор-перевізник? Запорожець. А? Запорожець. Запорожець. Да. Так а дозвіл чому у вас немає? Ось я підходжу до інших маршрутників. Я не бачив, що ви підходили до інших маршрутників. Ви... Лена, можна вас на хвилинку? Скажіть, будь ласка, у перевізника повинен, у вас є дозвіл на маршрут? Так. А у вас вони... Паспорт маршрута. Скажіть, вони у вас у водіїв? Так. Водіїв. У водія повинен він бути? Повинен. Не можна виїжджати на маршрут без паспорту маршруту. Без паспорту маршруту. Витяг з паспорту маршруту. Я вам показав. Ви не паспорт мені показали, ви ліцензію на перевезення. Ну, а я вас прошу. Карточки вже відмінені. Ліцензійні давно. Картки відмінені? Так, да, так. Да, да. Ну, я зрозумів. Треба працювати. Все. Все. Перевізниця Олена Сисько розповіла про ситуацію, яка склалась у перевізників на 19-му маршруті, і перелік документів, що повинні бути безпосередньо у водіїв маршруток. В першу чергу витяг з паспорта маршрута. Без витяга не має права їхати. І він був должен затверджений бути горисполкомом, замовником. У Запорожця зараз його нема. Не може бути, тому що він з ним розторгнутий договор. Вже і на тройку розторгли договор, 19-й розторгнутий договор. Нету дозвольних документів, нету. Трансбезпека обращались, Трансбезпеку, щоб і мер города обращався, щоб навели порядок. Но так як машини ліцензіровані, у него не забрана лицензия, он имеет право перевозить только там, где есть договора, то они ничего ему не могут сделать, кроме того, что делают штрафы, выписывают. Ну, что они успешно делают. Штрафы выписывают и все. Попадается одна машина, потом следующих машин нету. Следующие машины приезжают мои. Очень тяжело работать, потому что 9 машин на маршруте его работают в данный момент, 7 машин моих работают, потому что ребятам надо как-то выезжать. Я понимаю, что мне не выезжать нельзя, потому что мне надо выполнять умовы договору. Тяжело работать водителям, подрезают, выезжают, вылетают откуда-то с кустов. Ну, вот это тяжело.
захист праці, то ж перевіряли, виходили, мене всі провірили машини, а його машини испарились. Хто-то дзвонить, или, ну, водитель позвонив першу машину, провірили, все, позвонили, хоп, з'їхали. Вони знають, що вони працюють як піратські, і от це так. У нас одна надіжда, ми обращались ко всім, обращались і в прокуратуру, і в поліцію, і трансбезпеку. Ніхто нічого нам допомогти не може. Горисполком теж справитися з ним не може. Одна надіжда на Живіцького. Зараз воєнне час, у нас велика просьба, пусть він обратить на це увагу. Виявляється, що пересування у маршрутці, водій якої не має паспорту на маршрут, просто небезпечно. Ви підвергаєтесь великій опасності. Якщо, не дай Бог, щось случиться, ні одна страхова компанія не оплатить вам лечення. Ви просто себе підвергаєте великій опасності. На жаль, ми як пасажири безпечно ставимось до того, що водії маршруток нам не завжди дають проїзний талон, а ми його, в свою чергу, не вимагаємо. І найголовніше, що він має взяти талончик. То есть за проезд. Он передал 10 гривень, пусть возьмет талончик, это и является его страховкой на любом маршруте. Талончик, если берет пассажир, у нас, как часто бывает, не берут талончиков, думают, что это не надо. Это его страховой билет на проезд. Но я, то есть талончики кажучи, надо я брать. Я не бачив, щоб хтось брав талончики, я сам. Ну, это плохо. Ви думаєте, що буде все добре? Ну, дай Бог, щоб було все добре. А взагалі, ви повинні брати талончик. Ми відчитуємося, ми купуємо їх в мрії, вони строгої відчетності, і там показано чітко, коли ви їхали, у кого ви їхали і скільки ви заплатили. Перевізник Олександр Запорожець не бачить ніяких порушень у своїй роботі на 19-му маршруті і переконує, що працює у правовому полі. Есть 112 решений исполкома, на основании которого всем до единого перевозчика продлили договора, это от 29 апреля, продлили договора до конца войны. Все. То есть нема нелегальных? Нет. А вы вот говорите, что повинен быть паспорт маршрута? Паспорт маршрута есть. Есть? Ну а как же я работал? И как я работаю? То есть все маршрутки работают? Конечно. Дело все в том, что, понимаете, как... Потом они рождают, спустя два месяца, рождают 260-е решение, из которого они говорят, что «а мы вот эти два маршрута уберем». Так невозможно. Два месяца прошло, работает человек, все, а потом говорит: «не, мы вот это уберем». Не можете их убрать. Все сейчас спорные вопросы, они находятся в суде. До вырешения питания по сути. Все работает, все законы. У меня все, и страховки есть, ну все есть. Тобто говорять, що якщо немає паспорту на маршрут... Виясняю, ще раз говорю, що паспорт маршрута, він знаходиться в кожній машині, витяг, і все є. Є всіх, тому що я на основі цього паспорта маршрута працював все скільки років. Ще раз говорю, що продлили. Вони говорять, що, ну там от, приїжджало, там от, говорять, а ви мені покажіть додаткову угоду. Виясняю, зачем нужна додаткова угода? Мой договор продлен. Если были какие-то изменения, другое дело. А изменений никаких нет. Он продлен до конца войны. Более того, есть решение постанова Кабинета министров, в которой сказано, что все договора, которые заканчиваются в период войны, продлеваются до окончания войны, ну, военного времени, и действуют еще в течение года после отмены или окончания. Вот и все. Є 112 решение. Откройте 112 решение 29 апреля и почитайте. Там все перечислены, все перевозчики со всеми своими семьями. Еще раз говорю, никаких конфликтных ситуаций на маршруте нет. Кто вам что не говорил. Никакого хаоса нет. Все машины работают по графику. Интервал движения между машинами 5 минут. Никакой гонок, подрезания, ничего нет. Все работают, все четко. У всех есть основания для работы. Все водители проходят, медика, механика. Никаких спорных вопросов нет. Все спорные вопросы с виконкомом зараз находятся в суде. Все. Начальник відділу транспорту Сергій Яковенко говорить, що на неподовження дії договору з перевізником «Запорожець ОВ» вплинуло і те,
що на підприємця відкрито 11 виконавчих впроваджень про несплату коштів на користь держави, а на запит до податкової інспекції відділ отримав відповідь, що підприємець заборгував державі за несплату єдиного соціального внеску в сумі 1 мільйон 126 тисяч 950 гривень. Сьогодні у нас в місті спостерігається в сфері перевезень така негативна ситуація, що на 19-му маршруті працюють зайві машини, які не мають ніякого законного права працювати там. Там, значить, ну я трохи розкажу предісторію. На цьому маршруті працював до 20 березня, був договір з приватним підприємством «Запорожець» ОА. Після, як розпочалися воєнні дії, агресія Російської Федерації, всі перевезення зупинилися і поновилися вони вже у квітні місяці. Після того, як почали появлятися у нас маршрути, ми прийняли рішення виконавчого комітету стосовно подовження строку дії договору тим перевізникам, у яких договір закінчився. А потім промоніторив попередню роботу всіх перевізників, ми прийшли до висновку, що у Запорожця дуже багато зауважень, і особливо, що було, який був негатив, які були негативні наслідки, те, що він зовсім не реагував на всі акти, ті, що ми попередньо складали на його роботу, реакції від перевізника була ноль. Він повністю ігнорував всі зауваження, всі ті порушення, які він виконував при перевезенні на маршруті. В зв'язку з цим було прийнято рішення, що договори з ПП «Запорожець» не будуть подовжені. І було прийнято відповідне рішення виконавчого комітету. Після розгляду всіх аргументів стосовно його роботи, хочу акцентувати увагу, що ні у одного члена виконавчого комітету не було ніяких питань, ніяких пропозицій стосовно цього, ну, відмови йому в подовженні договорів. Тому рішенням виконавчого комітету було затверджено, що на цьому маршруті буде працювати ФОП «Сісько» Олена Валентинівна. Відповідно до рішення, вона повинна була приступити до перевезення 11 липня. Після прийняття рішення виконавчим комітетом «Запорожця» було повідомлено в тому, що йому відмовлено від подальшого виконання перевезень на маршруті 19 і на маршруті номер 3 також. На що він повністю проігнорував, і по сій день він продовжує виконувати перевезення на 19 маршруті, заважаючи цим підприємцю «Сісько». Олександр Запорожець говорить про те, що існує постанова Кабінету міністрів, що на час воєнного стану він має право там працювати. Ну, це трошки, будемо говорити, вона трошки неправильно трактована, ця ним неправильно трактована. В постанові чітко написано, що подовження договору, який скінчився в період воєнного стану, можливий за угодою сторін та спроможністю перевізника виконувати перевезення на цьому маршруті. Підкреслюю, за угодою сторін. Сторона, виконавчий комітет Сумської міської ради, як організатор перевезень в Сумській міській територіальній громаді, не згодна подовжувати з ним договор. Тому і було відповідне рішення виконавчого комітету прийнято в червні місяці. Цим все сказано. А Олександр Валентинович говорить про те, що зараз справа знаходиться у суді. Ну так. Він подав матеріали на суд. Чекаємо на рішення суду і будемо виконувати рішення суду. Тобто безумовно. До рішення суду він має право працювати? Ні, зараз він не має права працювати. Зараз договір заключено з ФОП «Сісько» на виконання перевезень на 19 маршруту. І вона повинна самостійно виконувати там перевезення.
5 жовтня о 18:09 до служби порятунку 101 надійшло повідомлення про загоряння зерносушарки з насінням соняшника на території одного із агропідприємств Конотопського району. На гасіння прибули рятувальники з Бурині та добровільна пожежна команда села Чернеча Слобода. Як було встановлено, горіння відбувалося на значній площі в зерносушарці висотою 17 метрів. Виникла загроза для розташованого поруч накопичувального бункера. На місце пожежі залучили додаткові сили ДСНС і ЗСМ Те Добов'язівка та райцентру. У той час, як вогнеборці приборкували пожежу, у тому числі і з верхівки бункера, працівники підприємства проводили відбір з нього насіння. О 20:40 вдалося локалізувати загоряння, запобігши його подальшому поширенню, а боротьба з вогнем тривала до 6 ранку. Використавши близько 120 тонн води, пожежу ліквідували. Всього на гасіння залучалося 13 чоловік особового складу та 3 одиниці техніки від ДСНС України, 2 працівника та 1 одиниця техніки від ДПК та 2 вантажівки з бочками агропідприємств для підвозу води. Із 24 лютого з України внаслідок російської агресії за кордон виїхали понад 8 мільйонів українців, проте близько 5 мільйонів вже повернулося в Україну. Яка ситуація в Сумах? Про це в опитуванні містян. Дружина мого брата, ні, поки що не хоче. І кум виїхав теж з сім'єю. Поки що ні. Подруги у мене уїхали вторим коридором, тут, не знаю, якого числа, це март місяць, мабуть. В Польщу і в Германію уїхали. Вони уїхали з двома дітьми і одному там ребенку взагалі 2 тижні було, поэтому. Вот. Да, вони ждуть, коли повернуться. Да, вони буквально на місяць виїжджали і все. На 3 місяці хто. В цілому всі повернулися. Нет таких знакомих. А нет, я вру. Есть одна знакомая, она там осталась до сих пор в Польше. Пока что не сильно, она там поступила в колледж и продолжает свою учебу там, поэтому пока что не планирует. Ні, немає. Ми з Білопілля. В основному всі на місці. Є знайомі, виїхали з маленькими дітьми. Вони дуже хочуть повернутися додому. Тільки розуміють, що повертатись треба тоді, коли вже будуть впевнені діти малі, що нічого не загрожує.